Наприкінці 2020 року в Прилуках розпочалася практична частина реалізації масштабного проєкту з розчищення річки Удай. Першим етапом стало виконання підготовчо-земляних робіт на 1,5 кілометрах протяжності основного русла водної артерії міста – від мосту і за так звані бабуки. В плані формування берегових смуг – дно поглиблювальних робіт шляхом видалення мулу. Ми працювали минулий рік на ділянці 1,5 кілометрів. Це ми називали основному руслу. Ми його розширювали, ми його поглиблювали, ми ліквідували практично заболочені ділянки, на яких річка практично перетворювалася в болото, це від діючої нашої зони відпочинку, що ми пляжем називаємо, від мосту, від шляхопроводу по вулиці Незалежності і десь там 200-300 метрів за бабуки. На цій ділянці від існуючого і нашої зони відпочинку і до бабуків практично все там було зарощено, всі це бачили, всі знають, в якому технічному стані було це русло, і всі бачили, що змінилось. Ці роботи були виконані у досить стислі терміни завдяки залученню потужної спеціалізованої техніки. Технічні засоби достатньо сучасні і достатньо ефективні для того, щоб можна було виконувати ці роботи. Тому що коли говорять багато про земснаряд, яким одним земснарядом можна вирішувати ці питання, це не завжди так. Земснарядом не можна було розширити річку, земснарядом не можна було пройти по болотистій місцевості, бо земснаряд працює там, де хоч трохи є води. А в тих водяних порослях, які в якому стані була річка Удай, одним цим земснарядом працювати неможливо було. На цей рік було заплановано початок робіт на 400 метрах старого русла Удаю від зони відпочинку до водоканалу і виконання будівельно-монтажних спеціалізованих робіт на основному руслі в рамках реалізації проєкту з розчищення річки Удай. Це підготовчі роботи, земляні роботи, кріплення посівом трав, мається в виду берегових смуг, терасування, формування набережної, палєві роботи, це для встановлення габіонних берегоукріплень, потрібно там сваї бити, і кріплення укосів. Це основні такі види робіт по всьому цьому проєкту. Але цей проєкт реалізується поетапно. Безумовно, що він реалізовується і в залежності від того, які кошти є в наявності. В минулому році на розчищення Удаю з міського бюджету було виділено 3 100 000 гривень. Вони були використані на виконання підготовчо-земляних робіт на 1,5 кілометрах річки. Стільки ж виділених з обласного бюджету коштів на реалізацію цього проєкту Прилуки можуть втратити через те, що в місті не відбуваються сесії міськради, говорить Віктор Тесленко. На 2021 рік нам з області, враховуючи, я так вважаю, враховуючи той факт, що ми зуміли такі стислі терміни виконати відповідний обсяг робіт, у поточному році, в цьому році, ми отримали кошти з обласного бюджету в сумі 3 мільйони 100. І вони є на рахунках міської ради. Але відповідно до Бюджетного кодексу України, без рішення міської ради казначейство не може фінансувати ці видатки. Тому цей грандіозний проєкт із розчистки річки Удай, якої десятиліттями чекали прилучани, наразі може загальмувати. А слід зазначити, що його кінцева мета досить амбітна. Цей проєкт передбачає формування берегових смуг з урахуванням подальшої їх перспективи для використання і облаштування зон відпочинку. І ці зони відпочинку
змінюється занадто суттєво. Зараз у нас там невеличкий оцей островочок, півостровочок, де ми називаємо його пляжем. От. Але ця зона збільшиться в 6 разів. Велика зона сформується на Бабуках. Це теж зона відпочинку, яка на сьогоднішній день обмежена що територією, що вона там проща вся, заросша вся. От. І тому ми враховували так, що оцю ділянку, вона в центрі міста, вона повинна мати перспективу для того, щоб ми тоді могли замовляти уже проекти благоустрою облаштування цих територій, щоб ми могли виходити на грантові проекти. Тому що навіть у минулому році до нас зверталися зарубіжні структури, звернення були до міської ради, подайте проект от такого типу. У нас їх не було. Ми ще до цього не дійшли. І я особисто так вважав, що все в нас наладиться, що нехай там з другого півріччя ми почнемо вже як-то планово, міська рада планово буде працювати. І ми зможемо прийняти ще рішення не тільки про те, щоб конкретно по цій ділянці, а ми наперед могли б виділити там відповідні кошти і розробляти проект на всю річку Удай у межах міста Прилуки. Поки це будується, те проєктується. Та попри все, міський голова Ольга Попенко вкотре наголошує, роботи із розбудови інфраструктури Прилук, в тому числі і розчистка річки Удай, мають бути продовжені. Звичайно, що і в нашому місті, як і в інших містах нашої країни, проблем багато. На сьогодні серед таких пріоритетних питань для нашого міста є питання, це два питання. Це розчищення річки Удай і будівництво об'їзної дороги. Всі прилучани знають, що той рік у нас був дуже такий продуктивний. Ми виготовили проектно-кошторисну документацію і по розчищенню річки Удай, це протяжністю 2 кілометри. І на стадії завершення розробки проектно-кошторисної документації по будівництву об'їзної дороги. Але проектом бюджету на цей рік були передбачені кошти для завершення роботи по виготовленню проектно-кошторисної документації будівництва об'їзної дороги. Тому, звичайно, хотілося, щоб сесія відбулася і ці роботи продовжилися. Щодо річки Удай, то дійсно також треба повернутися до цього питання, також треба виділяти кошти і розробляти проектно-кошторисну документацію, але вже на наступну протяжність річки Удай – це трошки більше 7 кілометрів. Звичайно, що якщо зберемося, ми всі вирішимо це питання, то це буде дуже добре для міста, бо хотілося, щоб і об'їзну дорогу ми розпочали будувати. І, звичайно, хотілося, щоб ми завершили роботу по розчищенню річки Удай.